Сполучені Штати мають допомогти Україні виштовхнути Росію з Криму, а Чорне море стає центром тяжіння майбутнього Європи. Про це йшлося на слуханнях у підкомітеті Конгресу США з питань Європи та регіональної безпеки, повідомляють кореспонденти «Голосу Америки». Найбільшою загрозою Чорноморського регіону названо Росію. На порядку денному стратегія США та її фінансування у рамках оборонного бюджету. США мають посилити військово-морський потенціал партнерів з Болгарії та Румунії, щоб стримати руйнівну тактику Росії. А Туреччина, як цінний союзник, має зробити вибір, бо досі грала на обох сторонах конфлікту. Майбутнє Чорного моря залежить від поразки Росії в Україні. І оскільки Україна продовжує свій довгостроковий план виштовхнути Росію з Криму, вона має зробити це за нашої непохитної підтримки. Помічник державного секретаря у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен наголосив, що США зацікавлені у процвітаючому Чорноморському регіоні з доступом держав до вільних ринків. Але саме Росія заважає експорту українського збіжжя, чим створила світову продовольчу кризу. За однією з оцінок, якщо Україна зможе подвоїти свій експорт через Чорне море, то це забезпечить додаткові більше 25 мільярдів доларів до ВВП і близько 5-6 мільярдів доларів негайних податкових надходжень. Якщо ми хочемо, щоб Україна самостійно платила за більшу частину витрат, шлях до цього лежить, зокрема, через Чорне море. Посадовці всерйоз побоюються китайських щупальців, що, за їх словами, можуть простягнутися до Чорного моря. Сенатор Рікетс переконаний, що китайський досвід поширення корупції та підриву верховенства права лише перешкодить євроатлантичному шляху України. Цьому слід запобігти за будь-яку ціну, наголосив він. Чорноморські союзники, на думку сенатора, повинні сигналізувати Пекіну про те, що його хижацькій практиці та зловмисному впливу немає місця у Чорному морі. Китай не відіграватиме жодної ролі у післявоєнній відбудові України. Натомість використовуватиме свою присутність для збору розвідданих про українські та іноземні військові можливості, а також для викрадення інтелектуальної власності стратегічних українських компаній. Розробники стратегії просять розглянути можливість інвестувати понад 60 мільярдів доларів у те, щоб Україна змогла знову стати на ноги. О'Брайен запевнив, що США підтримуватимуть Україну скільки потрібно, а українці сплачують основну частину вартості цієї угоди, кладучи життя за свободу та незалежність. Росіяни намагаються перебазувати свою авіацію з окупованого Криму. Така їхня реакція на вдалий удар українських атакамс по литовищах окупантів в Луганську та Бердянську. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави вважає це хорошим сигналом з огляду на нові далекобійні можливості українського війська. Спочатку тікає російський флот, тепер тікає російська авіація. Звичка тікати – це те, що буде дуже в нагоді Росії, бо доведеться звільнити всю нашу землю без виключень. Балістична ракета «Атакамс» з бойовою частиною масою у 560 кілограмів здатна долати 165 кілометрів і розлітатися в зоні ураження на майже 1000 суббоєприпасів. Саме їх було помічено на території литовища Бердянська, де 17 жовтня були уражені російські вертольоти та обслуга. Далекобійні американські «Атакамс» доповнили український арсенал західних ракет, долучившись до британсько-французьких «Storm Shadow» та «Скальп», якими прилітає по болючих місцях росіян, зокрема в Криму. Фахівці видання «Мілітарний» зазначають, що «Атакамс» додає клопоту ворожій ППО. Для перехоплення таких ракет необхідне створення ешелонованої системи з комплексами С-400, С-300В та БУК останніх модифікацій. Водночас вороже угрупування не має достатньої кількості ЗРК для створення таких рубежів оборони навколо всіх важливих військових об'єктів на окупованих територіях України.
Робота над законом про статус кримсько-татарського народу йде повільно. На думку голови Меджлісу, Верховна Рада має прискорити розгляд поправок до проєкту від Венеціанської комісії. Про це Рефат Чубаров розповів у коментарі кореспонденту АТР. Він додав, що іноземні делегації, які брали участь у саміті Кримської платформи, також цікавляться долею закону про статус Кремли у спікера парламенту Руслана Стефанчука. Принаймні 2 спікера, голови інших парламентських делегацій, вони цікавилися, як йде робота над питаннями, пов'язаними зі статусом кримсько-татарського народу. Ми пояснюємо нашим партнерам і нашу позицію щодо Конституції України в частині Кримської автономії. Першочерговим завданням залишається консолідація усіх сил задля перемоги, наголошує Чубаров. Але, на його думку, важливі питання забезпечення прав корінного кримсько-татарського народу можуть вирішуватися одночасно. Слава Богу, як мені здається, всі питання, пов'язані з трансформацією нині існуючої Кримської автономії, ці питання ніяк не заважають успішним діям українських військових. Італійська компанія «Камоцці» не лише не пішла з Росії, а й досі працює в окупованому Криму і постачає обладнання для російської промисловості. Про це повідомляє проєкт «Трап-агресор» аналітичного центру State Watch з посиланням на судове рішення з російських реєстрів. Згідно з документом, компанія «Камоцці Пневматика» отримала замовлення від головного виробника вантажних вагонів Росії Тихвінський вагонобудівний завод уже після початку повномасштабного вторгнення. Там конструюють та виробляють важке металорізальне обладнання, фрезерні верстати, а також спецобладнання для обробки великогабаритних деталей. Також компанія має завод у Сімферополі. За даними моніторингу російських тендерів, компанія з 2018 року постачала запчастини для обробки металу виробнику російських танків Уралвагонзаводу та пневмоциліндри Казанському пороховому заводу. Восени минулого року, вже після повномасштабного вторгнення, «Камоцці Пневматика» брала участь у виставці обладнання у Москві. Телеканал АТР звернувся із запитом по роз'яснення до компанії «Камоцці» та очікує на відповідь.